часто доводиться чути. Шкода, що в Україні немає яскравих пташечок. Так, дійсно шкода, що комусь не вистачає цікавості покинути межі свого дивану та піти на пошуки птахів, які їх оточують в парках, скверах, водоймах, лісах. Або хоча б погуглити. Насправді, із понад 400 птахів фауни України, лише певна частка виглядають сіро, як будній день. Решта мають від одного до цілої палітри яскравих кольорів, як, наприклад, джолітка звичайна, про яку піде сьогодні мова. Готуйте чай, каву та приємного перегляду! Погляньте на цю локацію. Якраз тут і знаходиться колонія бджолітки звичайної. І по цьому всьому вже зрозуміло, що птах не інтроверт і полюбляє рити нори на схилах урвищ. Віддає перевагу суглинкам, але суттєвої ролі тип ґрунту не грає. Ці нори бувають до 1.5 метри довжиною, а закінчуються гніздовою камерою, де самка відкладає яйця. Але зараз мова буде трішки про інше. До речі, а якщо ви не підписані на канал, то якраз час це зробити. А також не забувайте про лайки та коментарі. Навіщо селитися групами? Так же корму менше. Комах вистачить на всіх, особливо якщо не лінуватися і шукати їх не тільки на території колонії. А користь від такого типу сусідства шукати довго не доводиться. У разі небезпеки птахи піднімають крик і сповіщують ним всіх своїх заклопотаних сусідів, щоб вони не потрапили до лап кота чи хижого птаха. А також колонія розділяється на, так би мовити, клани – менші групування птахів, які постійно перемуркуються, а також разом полюють. До речі, послухайте звуки, якими спілкуються бджолоїдки. Нагадує муркотіння. Розглянемо одну особину бджолоїдки звичайної детальніше. Забарвлення настільки яскраве та характерне, що важко перепутати з кимось іншим. Щедра кількість кольорів слугує прикрасою. Синій, жовтий, рудий, чорний, білий та їх відтінки. Особливий хвіст у бджолоїдки середина хвоста суттєво видовжена, що дозволяє її легко опізнати по силуету. На ночівлю птахи можуть влаштовуватися в загальну спальню, якою може слугувати дерево або чагарник. А вільний від полювання час птахи присвячують доглядом за своїм оперенням. Вони дзьобом старанно вирівнюють кожну свою пір'їнку. Бджолоїдки часто купаються у воді чи піску, щоб позбутися паразитів, а під час дощу приймають душ. Також бджолоїдки обожнюють сонячні ванни. Бджолоїдки полюють лише в повітрі. Побачивши комаху, вони стрімко на неї кидаються і вправно маневруючи хапають її. Якщо це якась невеличка комаха, то з'їдають її відразу. А якщо це якась більша комаха, хватають її дзьобом, повертаються на гілку і кілька разів ударяють нею об гілку, щоб розбити хітиновий панцир. Також бджолоїдка може полювати осу, бджолу або шершня. В цьому випадку вони також повертаються на гілку, але труть комаху черевцем, щоб видалити жало та отруту, а потім з'їдають. Крім ос, бджіл та шершнів, бджолоїдки звичайно ловлять бабок, коників та стрікоз. Кілька разів в день птахи відригують на перетравлені залишки їжі у вигляді пелеток. Бджолоїдки звичайні утворюють пари на все життя. У сезон розмноження до пари інколи приєднується молодий самотній птах – торішня пташа пари, який допомагає їм будувати гніздо і вигодовувати пташенят. Обравши для себе домашнє сідало, гілку, камінь або кущ неподалік від гнізда, подружжя чистить на ньому пірячко і токує. Доглядаючи за самкою, самець ловить комаху, прилітає зі здобичу на сідало і підносить її в дар самці. Подруга вітає його, широко розкривши крила, і після вручення подарунків допускає до своєї особи. Потім вони починають рити нору, на що витрачають 10-20 днів. Діаметр нори – 6 см, довжина – до 1,5 метри. Далі вони облаштовують гніздову камеру, де самка відкладає 4-6 яєць із інтервалом 1-2 дні. Насиджування триває близько 20 днів. Вдень батьки по черзі насиджують кладку, а вночі тільки самка. Самець спить у місці загальної ночівлі всієї колонії. Пташенята вилуплюються сліпі та голі. На 5-й день вони прозрівають, а на 17-й повністю обростають пір'ям. Перші 4 тижні пташенята сидять у норі та живляться тим, що їм приносять батьки та добровільний помічник. На першому тижні кожному пташаті приносять їжу до 12 раз на годину, а на другому тижні по 50 раз. Пташенята виходять в коридор на зустріч батькам, а відтак відпадає потреба йти до самої гніздової камери. А вже через місяць пташата вилітають з нори і спостерігають за дорослими, переймаючи їх навички. Підгодівля пташенят продовжується аж до початку міграції.
На наступний рік молоді бджолоїдки, що знайшли собі пару, виводять власне потомство. В деяких країнах, зокрема на шляху міграції, бджолоїдки зазнають винищень зі сторони браконьєрів та пасічників. Через помилкове уявлення про загрозу для бджіл від цих барвистих птахів. Однак, насправді бджолоїдки полюють на старих та хворих комах, цим самим уберігаючи пасіки від інфекційних захворювань. Крім цього, бджолоїдки знищують природних ворогів бджіл. Особливою небезпекою для популяції бджолоїдок є заковування берегів річок та урвищ у бетон, що позбавляє їх місць для гніздування. Зменшення та погіршення кормової бази для бджолоїдок спричиняє масове використання пестицидів. Також хочеться зауважити, що досить часто місце гніздування є одночасно і місцем стихійного накопичення людських відходів, оскільки так просто викинути сміття в якесь урвище і забути про нього. А такому барвистому птаху доводиться жити серед сміття. YouTube не присилає сповіщення про нове відео. Вас цікавить пізнавальний контент? Тоді запрошуємо вас у нашу нову телеграм-спільноту «Отямся», де ми з іншими наукоблогерами публікуємо не тільки нові відео, а й цікаві пости. Посилання в описі. Дякуємо за перегляд. Як завжди, пишіть у коментарях, яка інформація сьогодні вам здалась найбільш цікавою. Якщо вам сподобалося відео, то ви знаєте, як нас підтримати. Залишайте коментарі, щоб відео активніше рекомендувалося Ютубом і його побачило більше людей. І звісно, дякуємо всім, хто нас підтримує фінансово на нашій Patreon-годівниці. Нас тішить страшенне різноманіття, яке ми зібрали. До зустрічі!